У соціальній мережі Telegram з'явився канал для розміщення вакансій та пошуку роботи. Про це розповів радник голови облдержадміністрації Олександр Скічко. Наше основне сьогодні завдання – це допомогти бізнесу відновити свою роботу. Потрібно зробити так, щоб економіка запрацювала. Саме тому ми створили Telegram-канал, який буде покликаний допомагати тим, хто шукає роботу, знайти її, а роботодавцям, які шукають працівників, також знайти необхідних працівників. Телеграм-канал буде працювати наступним чином. Роботодавець залишає заявку, вона має бути актуальною. У нас є модератор, який буде модерувати цю історію. А ті, хто шукають роботу, можуть телефонувати за тими контактами, які будуть залишені роботодавцями. Тому закликаю всіх підписуватися і залишати свої заявки. Для надання актуальних вакансій усі оголошення автоматично будуть видалені через 48 годин після їх публікації. Якщо ваша вакансія ще й досі актуальна, потрібно повторно надіслати інформацію на сайт, який ви бачите на екрані. Всю відповідальність за достовірність інформації про вакансії несе роботодавець. А скарги на некоректні оголошення і пропозиції по поліпшенню роботи Олександр Скічко просить надсилати за цим посиланням.